У звіті Держдепу говориться, що український уряд в основному забезпечує свободу релігій, але при цьому деякі гострі проблеми залишаються. Авторів турбують прояви антисемітизму та антиісламізму в Україні, втручання органів місцевої влади у суперечки між релігійними групами і повільне повернення релігійним громадам конфіскованої за радянських часів власності. Звіт звертає увагу на напружені відносини між київським та московським патріархатами православ'я, найбільш поширеної релігії в Україні. Наступного тижня патріарх Російської православної церкви Кирило планує відвідати Україну. У зв'язку з цим у рамках рубрики «Тема тижня» ми запитали у вас, чи вважаєте ви, що візити глави РПЦ сприяють єдності православ'я в Україні? Лише 3% наших респондентів відповіли так. 91% вважає, що візити Кирила в Україну єдності православ'я не сприяють. З цим же запитанням наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко звернулися до перехожих на вулицях Києва. Не дуже сприяють, тому що вже багато було тих приїздів. Якщо виникає з волі Божої незалежна суверенна держава, має бути в ній своя помісна церква. І я думаю, що якщо патріарх Кирил зрозумів це, то зв'язки між українським народом і російським були б значно міцнішими. Краще б українські церкви об'єдналися, і в них була б тоді більш сили спротиву до нав'язування такої політики в церковному відношенні. Якщо такі люди будуть до нас частіше приїжджати, тим краще. Я зовсім не проти, щоб українські православні об'єдналися під московським патріархом. Нехай Кирило приїжджає. Там же нет никого в церкви. Та в російській церкві у Верхівці немає порядних людей. Я громадянин Росії і знаю, чим вони там займаються. Торгують горілкою, цигарками. Якщо Кирило задумав об'єднати українські церкви під собою, то в нього нічого не вийде. Це просто тиск Кремля на Україну. Нам і так хорошо без нього. Без Кирила. Геть попа московського, кричать націоналісти, коли він приїжджає. Куди ж це годиться? Треба ж повагу мати до церковного ієрарха. Хай він не приїжджає, але не треба нас об'єднувати. Не треба під собою об'єднувати. Ми українці, ми народ такий свободолюбивий, у нас своє є майбутнє, своє минуле є. І тому я за те, щоб ми були незалежні ні від кого. Я не знаю, мабуть, бояться. Люди, мабуть, бояться під москалями ходити. Але, моя думка, ніхто на наш суверенітет не зазіхає. А об'єднання нам потрібно. Мені здається, що ніякий патріарх не допоможе віруючим різних церков примиритися і знайти порозуміння. Бог і віра мають бути в душі у кожного. А церква – це радше інструмент управління масами. Це фінансові потоки, амбітні плани, це все-таки політика. Это все-таки политика.